Лямисте озеро Клілук, яке знаходиться у Канаді. Ось, подивіться. Унікальність його в тому, що у воді знаходиться найбільше у світі серед усіх озер мінералів. Плями на озері утворюються в літній період, коли через спеку з озера випаровується величезна кількість води і залишаються ось такі невеликі калюжі, сильно насичені солями. І в залежності від того, який мінерал переважає, такого кольору ця калюжа і набуває – зеленого, жовтого або блакитного. Завдяки своїм різнокольоровим плямам озеро Клілук прославилося на весь світ. Бачите, яка краса!